Друзям все, а ворогам закон. На Київщині влада взялася виживати агітаційні намети опозиції. У той час, як провладні агітатори безперешкодно оспівують своїх кандидатів біло-червоні на вулицях під забороною. Органи влади або власноруч штампують заборони, або вирішують питання через суди. Євгенія Моторевська продовжить. У містечку Кагарлик, що під Києвом, панує передвиборчий дух. Представники майбутнього кандидата в депутати від партії регіонів Олександра Оніщенка посеред вулиці роздають протнабори. Та все тут, що ж, оліяно, мука, мука, олія, сахар, пшоно, таке всяке. Не агітація. А що це? Благодійний фонд «Родина» роздає людям пайки, які потребують цього. Біля входу до центрального ринку роз'яснювальні бесіди проводять біло-блакитні агітатори. Місцева опозиція теж не відстає. З самого ранку розкладає намет, аби збирати підписи проти президента Віктора Януковича. Та як тільки біло-червоні беруться за роботу, з'являються комунальники із рішенням демонтувати. Я приїхав, працюю з людьми. Що ви хочете, щоб я не працював з людьми? Не вів роботу свою? На опозиційний намет комунальні служби полюють не вперше. Бутівці стверджують, минулих вихідних одне шатро у них відібрали. Газету не трогать! Газету, говорю, не трогать! А то що буде? Місця для агітації у Кагарлику не можуть знайти вже тиждень, говорять прихильники опозиції. З усіх майданчиків їх ганяють. Раніше ми стояли на цьому п'ятачку. Нам сказали, прийшла влада і заборонила нам того, що будуть вестися ремонтні роботи. Комунальники пояснюють, намети зносять за рішенням виконкому. Вони в центрі поза законом. Однак чому провладним агітаторам зелене світло, а білосердешним заборона, пояснити немає кому. Мер міста у відпустці, голова місцевої адміністрації поспішає на нараду. Я вам ще раз сказала, на 11-ту годину в голови є виклик на нараду до губернатора. Після спілкування нардепа від БЮТ із тутешніми керманичами площу для намету все ж знаходять біля лікарні. Щоправда, ввечері на сайті Кагарлицької адміністрації з'являється повідомлення. Право на намет народний депутат Бондарів вибив силою. Увірвався у кабінет місцевих чиновників, зламав принтер та побив співробітника. Опозиціонер хоч і прикладав лід до рук, але стверджував, держслужбовців переконував силою слова. Прийшлося розтлумачити діюче законодавство. У сусідньому Обухові опозиційним наметам теж місця немає. Цей чоловік, що закріплений за збором підписів проти Януковича, локацію змінював вже 4 рази. Та куди б не прийшов, міліція знаходить скрізь. Ні, ми стояли там. І там стояли. То вони ж не дали нам. В Обухові рішення про заборону наметів ухвалив суд на звернення місцевої влади. Чим же не догодило опозиціонери, мер міста пояснювати не хоче. Ми подавали позов до суду, ви ж зверталися. Біло-червоні намети поза законом вже в 10 містечках на Київщині, розповідає заступник голови виборчого штабу об'єднаної опозиції. Десь заборона тотальна, десь опозиціонерів женуть агітувати подалі від центру. За містом, або десь там на кінці там міста, або далеко, там, де людей зовсім немає, в парках якихось. Опозиційні керманичі рішення судів та міськвиконкомів планують оскаржувати. Щоправда, процеси можуть затягнутися. Євгенія Моторевська та Андрій Шурін, ТВАІ.